Це ось такий дерев'яний станочок. Якщо ви зацікавилися ткацтвом трошечки більше, ніж зіткати один виріб на сірниковій коробочці, ми зараз вам розкажемо, який станочок може бути вашим першим інструментом. Час ткати! Вітаю, друзі! Сьогодні на нашому каналі огляд станочка, з яким ми починали працювати в нашому центрі коло, коли йшли до дітей та дорослих на майстер-класи. Як ви знаєте, наш центр коло навчає ткати онлайн та офлайн. І ось минулий вікенд ми провели в одному дуже-дуже гарному місці. Нас запросили в центр змістовно в Затока. Дуже неймовірно гарні люди, творчі діти, і ми, коли провели, власне, там декілька наших майстер-класів, настільки з ними здружилися, настільки їм сподобалося ткати, що ми вирішили їм відправити наш стартовий набір, з яким ми, власне, колись починали наші майстер-класи. Це ось такі станочки в коробочках. До кожного з цих станочків іде гребінець для прибивання ниточок, голочка та набір ниток. Ці набори поїдуть в Затоку до наших друзів із змістовно в Затока. Але не сумуйте, ви можете самостійно виготовити такий станочок, якщо у вас є в друзях дядечко-столяр, або замовити в якійсь столярній майстерні. Зараз я вам розкажу, що характерно для цього станочку і чому я раджу його для початківців. Отже, ми маємо ось такий станочок для ткацтва. Що в ньому є? По-перше, в ньому, що одразу кидається в очі, є прорізи для ниток. Прорізи розташовані на відстані приблизно 1 см. Це дає жорстку фіксацію. Для дітей це прямо дуже-дуже гарне покращення, тому що в них ниточки не їздять під час натяжки і роботи, вони в них чітко зафіксовані. Також бокові сторони станочка, вони високі. Таким чином, наша робота якби піднята, і працювати легко з зворотньої сторони, щось ручками поправляти, і таким чином робота стає доступною навіть для дітей 5-6 років. І 2 палички, які забезпечують чіткий квадрат, для того, щоб ніде нічого не перекосилось і не поїхало. Виготовлений він з легкої деревини, ось, тому, в принципі, з нами їздив багато, подорожував. Ось, зараз ми перейшли на трошечки інші верстатики, але знову ж таки, цей для початківців – це просто знахідка. Я вам зараз покажу, позаяк уже маємо деякий досвід, як найкраще на ньому фіксувати нитки. На таких станочках ви можете виготовити виріб браслет, це може бути виріб закладинка, або це може бути виріб килимок. Розміри килимка будуть обмежуватися розмірами ось цієї внутрішньої частини вашого станочка. Як же краще зафіксувати на ньому нитки? Є 2 способи. Перший. Ви берете хвостик нитки лівою рукою, фіксуєте в будь-якому прорізі, але не прив'язуєте ні до чого, просто тримаєте ось так пальчиком. Навпроти ви проходите в точно такий самий проріз. Тобто, якщо тут я була в 3-му, і навпроти також 3-й. Тепер ви пропускаєте 1 проріз і через 1 повертаєтесь вниз. Це такий маленький фокус. Ви шнуруєте туди-сюди, постійно пропускаючи 1 проріз. Для чого це? Я не буду робити шнурівку від краю до краю, але, наприклад, ось я вирішила, що мені достатньо ось такого розміру, і це ниточка крайня. Я дійшла до краю, і тепер я починаю повертатися також по кривій такій зигзагоподібній лінії, але потрапляючи в ті прорізи, які раніше не були задіяні. Що це нам дає? Це дає нам те, що у нас кінець ниточки рано чи пізно зустрічається з початком. І ми можемо їх просто між собою зав'язати. Тобто ми не прив'язуємося до станка ні тут, ні тут, ні тут. У нас ниточки зв'язані одна з одною і є повна натяжка. Це спосіб номер 1. Спосіб номер 2. Якщо, наприклад, ми хочемо зробити браслет,
Так, звісно, оцієї частини, відстані між верхньою та нижньою планочкою, нам буде достатньо для того, щоб зробити сам браслет. Але як же зробити зав'язки? Якщо ми зафіксуємо ниточки так, як в першому способі, нам, звісно, не вистачить оцих коротеньких обрізочків, щоб зробити гарні зав'язочки. Тому ловіть спосіб номер 2. Ви берете ниточку в ліву руку, просто затискайте її між пальцями. І починаєте обмотувати ваш станочок, щоразу потрапляючи в новий проріз. Ви намотуєте рівно стільки, скільки вам потрібно по ширині. І потім ви зв'язуєте ниточки на зворотньому боці. Що це нам дає? Намагайтеся зв'язати рівно посередині. Ось так. Потім, коли ви будете працювати, у вас буде задіяна в роботі ось ця частина від нижнього краю до верхнього. Ви зіткали, потім ви перевертаєте станочок і обрізаєте рівно посерединці. І подивіться, ось ці ниточки та ось ці ниточки – це і є ваші зав'язочки. Тобто вам цього вистачить. Таким чином ви можете виготовити як браслети, так і закладинки або килимочки, якщо ви хочете зробити кінці тороки довгими. Тоді ви намотуєте ниточку по колу. Ось я натягла ниточки способом номер 2 через край, зафіксувала їх вузлом і хочу вам показати, як працювати на ньому, використовуючи не лише нитки, а і залишки трикотажних виробів або, як це модно зараз сказати, апсайк. Якщо у вас є футболочка, ви порізали її на смужечки, таким чином ви можете використовувати ці смужечки для того, щоб зробити якусь цікаву річ, новеньку і гарну. Діти, якщо ви будете це повторювати, спитайте обов'язково у мами, чи носить вона цю футболочку, чи не носить. Для того, щоб працювати з трикотажними смужками, навіть іноді не потрібна голка. Можна робити все пальчиками. Точно так, як ми з вами працювали голочкою, ми одну ниточку пропускаємо, під іншу проповзає наша ниточка. Так, обрізи у нас невеличкі, тобто це не цілий моток, тому можна протягати руками. Дивіться, у нас залишився хвостик. Ми просто з краю обійдемо навколо крайньої ниточки, чисто для первинної фіксації. Потім ми його сховаємо, ви вже знаєте, як ми вміємо ховати хвостики. Тепер що ще стане вам у пригоді? Для того, щоб у вас не виникало в очах зайвого рябіння, ми можемо підкласти ось сюди вниз білий аркуш паперу, для того, щоб ви бачили лише верхні ниточки. І гребінчиком опустити нитки вниз. Знову ж таки, ви можете це все робити пальчиками. Це дуже гарна пальчикова гімнастика для будь-якого віку. І таким чином ви знову ж таки назад прямуєте уже в шаховому порядку. Та ниточка, яка була знизу, у вас стає зверху і так далі. Протягаємо нашу смужку трикотажу. Ось тут пальчиком притримуємо, сильно не тягнемо, робимо дугу і опускаємо. Ось пройшло буквально декілька хвилин і костир уже готовий. Так як працювати з обрізками трикотажної тканини набагато легше і швидше, ніж із нитками. Що ми робимо далі? Ми перевертаємо наш станочок, приблизно посередині у нас вузлик. Ми розрізаємо ниточки. Пам'ятаємо, що як тільки ниточки розв'язані, то краще виріб не підіймати, не чіпати. Ось, знімаємо із станочка і попарно зав'язуємо наші ниточки. Ця інформація вже є в наших попередніх відео, і ви можете передивитися більш детально, як зав'язувати ниточки та як ховати ось ці хвостики. Ось у нас і вийшов такий килимок під чашечку. Я з задоволенням ставлю на нього чашечку, яку нам подарувала наша подруга, майстриня з міста Білгород-Дністровський. Це кераміка, бачите, написано Акерман. І ось тут такі рельєфи міста. Вона ідеально підходить під цей килимок. Творіть, тчіть із задоволенням.